тонометр для вимірювання артеріального тиску. Є в нас, якщо буде зимовий період, да, гололід, зима, і от якщо, не дай Бог, поламались, ми вивихнули, у нас є от такі прекрасні шини, мішок амбу для вентиляції легень. Це у нас все є. А ще медикаменти, бинти, навіть спеціальний прилад для вентиляції легень. Фельдшер Іван розповідає, забезпечені всім необхідним, аби надати невідкладну медичну допомогу. Поряд з ним працює і психолог. Тут у мобільному пункті незламності в Ужгороді є ще дитячий куточок, місце для відпочинку та роботи. Ярослав перевіряє потужність інтернету. Мережа ДСНС Wi-Fi. Бачите, яка швидкість. Є тут і міні-кухня з мікрохвильовкою, чайником, вода у пляшках та їжа у консервах. Мобільний пункт незламності в Ужгороді встановили на початку тижня. Крім того, працюють і стаціонарні пункти. Було розгорнуто на базі пожежно-рятувальних підрозділів 26 стаціонарних пунктів незламності. І ми можемо ще додатково на базі автомобілів підвищеної прохідності 2 пересувні пункти незламності забезпечити. А ще в театрах, школах, комунальних закладах і навіть у торгових центрах. Загалом в Закарпатській області розгорнуто 153 такі пункти. Вони забезпечені генераторами, тож основне – електрика тут є. Наразі працюють цілодобово. Будуть працювати цілодобово. Але якщо сьогодні нас близько 50% населених пунктів відключено від постачання електроенергії на Закарпатті. Якщо ми будемо бачити, що ситуація покращується, і ми сподіваємося, що вона найближчим часом покращиться, то відповідно вони будуть працювати, виходячи з тої ситуації, яка буде в регіоні. На щастя, відвідувачів принаймні тут, в Ужгороді, небагато, адже ситуація з електропостачанням не критична. Проте в області вже закупили додаткові генератори, аби бути готовими на всі випадки життя. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, марафон об'єднаних новин з Ужгорода. З вірою у перемогу.